Power Plus. Що перші ці то? Привіт! Народна артистка України Ніна Митрофанівна Матвієнко. 17 років тому я вперше познайомився з Ніною Матвієнкою. Це сталося у Харкові, коли я був режисером концерту «До дня прикордонника». І нам потрібно було узгодити з Ніною Митрофанівною усі організаційні моменти. Але, ви знаєте, я дуже хвилювався перед дзвінком. І яке було моє здивування, коли артистка такої величини мені в трубку веселим голосом сказала: «Слава, заїдьте до мене додому, я вас пригощу чаєм і все мені розповісте особисто». Так і відбулося наше перше знайомство. Потім спілкування перед концертом і жодних заперечень щодо ідеї виступу. Я мріяв зробити велике інтерв'ю з Ніною Митрофанівною, але не встиг. Але я був останнім, хто взяв у неї інтерв'ю, де вона розповідала про свою доньку, Тоню. Так, вона шкодувала про певні моменти, особливо про свою прямолінійність, а ще вона дуже любила своїх онучок, з якими проводила багато часу. І в них знайшла ту радість, яку, можливо, не до кінця отримала від власного материнства. Ніна Матвієнко не дожила до свого 76-го дня народження всього 2 дні. Ніна Матвієнко народилася 10 жовтня 1947 року у селі Неділіще на Житомирщині та стала 5-ю дитиною в родині. Батьки майбутньої співачки ледь зводили кінці з кінцями, виховуючи 11 дітей. Тож, аби якось полегшити становище, мати віддала 11-річну дівчинку до школи-інтернату. У школі майбутня зірка займалася легкою атлетикою, грала у баскетбол, волейбол і навіть досягнула окремих успіхів у метанні гранати. На канікули Ніна поверталася до батьків, де допомагала їм вести господарство та виховувала молодших дітей. Лише за 20 років після смерті матері співачка дізналася, що насправді походить зі шляхетного роду та є спадкоємицею княгині Ольги. Рідня довго не могла пробачити мамі, що вона вийшла заміж за простого хлопця, хоча її батько був з роду священників. До 18 років дівчина гадки не мала про те, як святкувати свій день народження. А все тому, що в інтернаті святкового дня іменинникам просто давали декілька цукерок. І на цьому все. Талант майбутньої зірки помітила одна з вчительок в школі і запропонувала дівчині спробувати себе в українському народному хорі імені Вирьовки. Проте після закінчення інтернату Матвієнко довелося піти на завод, де спершу вона працювала табельницею, а потім копіювальницею. Свою першу зарплату Ніна Матвієнко витратила на те, аби пошити собі пальто та в ньому піти на вокальні проби. Але бажання співати не покидало Ніну, тож протягом усього цього часу вона намагалася потрапити до різних вокальних колективів. 1966 року артистку взяли в студію хору імені Григорія Вірьовки, де згодом вона стала солісткою. З цього часу почалася творча кар'єра співачки. Працювати з видатною артисткою прагнули усі найвідоміші композитори України. А почути голос Матвієнко збиралися тисячі слухачів не лише на батьківщині, а й у десятках різних країн світу – від Європи до Латинської Америки. Закотилось, як повір'я у траву. Щоправда, у Радянському Союзі до гастролей артистки ставилися з обережністю. Протягом 1969 по 86 рік їй було заборонено виїжджати за кордон. Ніна Митрофанівна не лише співала народні та авторські пісні, а ще й займалася літературною справою та була акторкою. Матвієнко зіграла у великій кількості телевистав, таких як «Маруся Чурай», «Катерина Білокур», «Розлилися води на 4 броди», художніх фільмах «Солом'яні дзвони» і багато інших. І за свої досягнення перед державою Матвієнко була нагороджена орденом
Миколи Чудотворця. А також вона отримала ордени княгині Ольги III та II ступені і ще й у 2006 році звання Герой України. Окрім того, на рахунку народної артистки безліч нагород на музичних преміях і фестивалях. Ну а кар'єра Ніни Митрофанівни продовжувала активно розвиватися. Навіть у свої 75 років артистка продовжувала з'являтися на телебаченні та співати. Протягом 21-го року Матвієнко залишалася солісткою в камерному оркестрі «Київська камерата». Ну і життя подарувало співачці не лише насичений творчий шлях, а й шлюб, який тривав майже 50 років. У 1971 році Ніна Матвієнко вийшла заміж за художника Петра Гончара. У шлюбі подружжя прожило аж до 2021 року, допоки артистка не прийняла рішення розірвати стосунки. За час подружнього життя у пари народилося троє дітей – син Іван, Андрій і донька Тоня, яка пішла стопами матері та стала співачкою. Як колись розповідала донька артистки, її зіркова мама завжди вела активний спосіб життя. Вона водила авто, займалася спортом, в'язала крючком і весело проводила час з онучками. До того ж, співачка не вживала алкоголь та не їла м'яса. Більшу частину свого життя співачка прожила у самому серці столиці. Родина має великий приватний будинок неподалік Лаври. 2016 року Ніна Матвієнко навіть отримала звання «Почесний громадянин Києва». За 57 років у співачки назбиралося дуже багато пісень. І що найцікавіше, коли я поставив пісню «Квітка душа» своєму 13-річному сину, він сказав, що це одна з найкращих пісень, які він колись чув у своєму житті. А для нас Ніна Митрофанівна Матвієнко – одна з найкращих співачок сучасної України. І справжня душа України.